Центр по сборке баланса для Федора Барамова. Просто чистив гали висвіт, спали на регуляр наготувати міністрів, всяких лівих туристів, провідних спеціалістів, активістів, аферистів і народних артистів. Подивись, як виглядають депутати, міністради, депутати облради, ліберали й демократи, як і всім тримати без постійної доплати. Повноцінні штати, керівні апарати. Твоє серце гучка, в ній мозок паште, іди на роботу, на повні душі. Твоє горло не злити, але гені і зумати, ти єдиний. Я знаю, що ця людина зараз дивиться на нас.